Забрали сьогодні посилку від Шиншилки. Замовляли, зокрема, окрім всього решта, такий карні лав з шипшиною і дихим кабанчиком. Це є хрусткі беззернові снеки. Ми вже відкрили їх. Ось такі кісточки. Смачно. Так, виглядає упаковка. І також замовляли ласощі для собак, натуральна смакота, наш український виробник. Це яловичина, рубець, 60 грамів. Також вже відкритий. Такі шматочки рубцю сушеного. Дуже смачно.